Живопис, графіка, скульптура, рельєф, вироби з бісеру, різьба по дереву тощо. Творчі здобутки представили на розсуд поціновичів прекрасного закарпатські митці в Закарпатському музеї архітектури та побуту в Ужгороді. Я вже не перший раз на таких виставках. Все настільки цікаво, гарно і прекрасно, що так. Точно сказати, що найбільше вразило, навіть важко. Мені подобається більше, я би сказав, напевно, пейзажна творчість тих художників подобається. Трєпкіна портрет побачив, знайомий, теж вгадуються риси його. Різні школи, різне бачення, різні стилі, різна світотехніка. Але в цілому, я думаю, що можна почерпнути для себе. Кожна людина щось почерпне і естетично отримує насолоду. Вражена, дуже красива виставка, дуже талановиті художники, майстри. Я бажаю їм щастя, здоров'я, Божої ласки і всіх-всіх земних благ. Свої творчі доробки представили майже два десятка членів творчого об'єднання митців імені Міхая Мункачі та інші закарпатські художники. Тут я представив 6 робіт. Це, між іншим, я готую ці роботи для Середнянського музею імені Іштвана Добо. Ви знаєте, він національний герой Угорщини, і завдяки йому, ми знаємо історію, в місті Егері він переміг 80-тисячну армію турків. На рельєфі я представив Іштвана Добу, Бейла Бартоку, знаменитому композитору. Значить, тут у мене є рельєфи Нандор Платіні, Едер Міні, Йоганнес Брамс і художник Шолтес. 5 робіт різноманітні. Ну, а наша спілка імені Міхая Мункачі ще в 2007 році створилася. Портрет цей, що я намалював спеціально, Бала Павла Карлович, відомий художник, дуже прекрасний рисувальщик. Це він організував так, він угорець був і сказав, каже, зробіть таку угорську спілку імені Міхая Мункачі. І ми з тих пір кожен рік, виходить, я не знаю, як виставлятися. Виставка традиційна. Цього року вже в 11-те відчинила свої двері для відвідувачів. Відкрили експозицію урочисто за участі консула Угорщини у місті Берегово, мистецтвознавців, художників та інших поважних гостей. Захід присвятили Дням угорської культури на Закарпатті. День угорської культури – це 22 січня, і ми завжди приблизно в такий час, у четвергову п'ятницю, відкриваємо нашу спільну виставку. Вона, можна сказати, така звітна виставка за той рік, тобто художники і митці все, що створили за той рік, вони презентують це сьогодні. Кожного року ми робили і робимо пленери літом, і потім якось отак от об'єднали, що оті роботи, які ми, які намалювали чи створили літом і протягом року, що як звітна у січні ми це все презентуємо і відкриваємо ніби рік. Поціновувачі мистецтва зможуть відвідати виставку протягом 2 тижнів. Експозиція триватиме до 7 лютого 2020 року.